Водопілля у селі Погреби на Київщині не було вже 10 років. Нині ж водою позаливало подвір'я і присадибні ділянки. Порівняно з літом, десна тут піднялася на 2 метри 30 сантиметрів. Очікуємо, що вода спаде, але завжди готові до того, що йде війна і, не дай Бог, прильот в Київську ГЕС, у нас буде підтоплення ще більше, масштабніше. Це буде до 3 метрів підйом води. Ось так одразу після затоплення ДСНСники на човнах рятували людей, а з ними і чотирилапих улюбленців. Наразі вода вже опустилася на 23 сантиметри, але люди ще не спішать повертатися. Всіх, хто просив, всіх виселили, куди? До родичів, де у кого є своя, інша квартира. Проблем з розселенням не було. Люди знали, куди їхати. Ми допомогли їм на човнах забрати речі, домашніх улюбленців, 3 сім'ї і 3 собаки. А ось це вже кадри затоплень у Києві. У воді парки Муромець, Наталка, гідропарк, а ще Труханів острів, Корчувати, приватні ділянки на Осокорках. У столичній адміністрації називають кілька причин таких підтоплень, не остання з яких – війна. Раніше рівень води в Дніпрі регулювали штучно за рахунок гідроелектростанцій, а через війну і загрозу блекауту рівень води у сховищах тримали високим на випадок нестачі електроенергії. На сьогодні в зв'язку з військовими діями, агресією Російської Федерації, ми маємо пошкодження на Каховській ГЕС, яка не працює не в повному технологічному режимі, тому і порушується весь цикл технологічних робіт самих ГЕС. На додачу рясні дощі і водопілля, і маємо рівень води у Дніпрі на метр вищий, ніж зазвичай. При цьому рятувальники заспокоюють, до критичного рівня води ще є запасу 60 сантиметрів. Чи перетне цю позначку пік водопілля, яке прогнозують на 22 квітня, невідомо. Але служби столиці готові до всіх сценаріїв і вже провели навчання. Відпрацьовували злагоджену роботу штабу реагування, евакуацію потерпілих, відкачування води та порятунок техніки. Це допомагає тримати в тонусі і бути готовими, щоб у нас не було ніякої паніки, суети, коли у нас виникає та чи інша ситуація, ми спокійно виконували своє завдання. Якщо великої води не вдасться уникнути, під можливою загрозою підтоплень 6 столичних районів. Це Голосіївський, Подільський, Оболонський, Деснянський, Дніпровський і Дарницький. Запобігати водопіллю у світі ще вчаться. Найкращий вихід – чітке прогнозування ризиків і заборона будівництва у місцях можливих затоплень. У нас є математики. У нас є фізики, у нас є люди, науковці, які здатні розробляти математичні моделі, які за даними гідрометеорологічних спостережень, які за даними космічних знімків, здатні дуже точно, не побоюся сказати, що дуже точно, розраховувати, що де на сьогоднішній день вже буде відбуватися. А поки українці вивчають майбутні прогнози погоди, столичні служби запевняють, до надзвичайних ситуацій вони готові. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.